За який гріх розплачується цілий рід, де один за одним йдуть на той світ чоловіки? Наскільки я пам'ятаю, у нас от парні в сім'ї, у нас страждає дуже сильно, у нас що-то з ним відбувається. Один з останніх, хто залишився живим, 4-річний Льоня. І він постійно опиняється за крок до смерті. Я молюсь тепер за нього, я постійно молюсь. Аби врятувати дитину, на розслідування виїжджають учасники проєкту, слідство ведуть екстрасенси. На вашому роду лежить якесь прокляття. Якась сила наче всмоктується в тіло вашого сина і хоче забрати його душу. Це зв'язано з вашим мужем. Ви тут нічого дивного не знаходили? Я знайшла в запорогу носки якісь, світлі, мужські. Цей 4-річний хлопчик зовні нічим не відрізняється від своїх однолітків. Живе в селі Кам'янське на Одещині. Ходить до дитячого садочку. Жвавий, активний, допитливий. Проте його мама Наталія від самого народження Льоні живе у страху. Жінка впевнена, що її син однією ногою на тому світі. І вважає, що виною цьому чиєсь негативне магічне втручання. Я мала по поводу мого дитинка, його здоров'я. Наталія стверджує, що пильно стежить за здоров'ям дитини, дотримується режиму сну, годує тільки корисними продуктами та регулярно гуляє на свіжому повітрі. Наташа, ребенок – це єдине, це неповторимое, це все. Ну. Проте її син ледь не щомісяця опиняється в лікарні і щоразу з новим діагнозом. На звичайну застуду він хворіє кілька разів на місяць, та не як більшість дітей, просто чхає та кашляє. А обов'язково з температурою 40. Одного разу збити її мати не могла цілу ніч, а на ранок малюк перестав дихати. Капельниці, все очищали повністю йому. Ребенок, звісно, був в дуже тяжкому стані. Я як приїхала, я взагалі в шокі була. Ну, відкачали його. Пояснити, чому у дитини зупинилося дихання, коли вона хворіла на звичайну застуду, лікарі не змогли. Хочеться, щоб здоров був. Я не знаю, на якій почві це все відбувається з ребенком. Здоров'я – єдиний дуже великий мінус – те, що він на грані. Що може трапитися далі, бідолашна мати навіть боїться подумати. Вона вважає, що постійні хвороби, які будь-якої миті можуть забрати її синочка на той світ, це чийсь негативний магічний вплив. Тому, аби врятувати дитину, вирішила звернутися до людей із надможливостями. Екстрасенс, я хотіла би обратитися по поводу проблеми в сім'ї. У мене є дитина, дуже сильно болів. Стояв по лікарні. Отримавши листа з Одещини, Хаял Алекперов почав працювати із фото Льоні. Я бачу дивну картинку. Цей хлопчик стоїть у яскравому білому світлі, а з неба просто йому в руки падає зірка. Це дуже незвичайна дитина. Просто якесь чудо. Разом з азербайджанським ясновидцем за цю справу береться учасниця 11-го сезону української битви екстрасенсів, медіум, кубанська ясновидиця Орина Ласка. Мені приснився сон. Я увидела женщину. Она очень плачет. Она сидит на улице. Вокруг нее гробы, а в гробах дети. Она в отчаянии. У нее чувство вины. Рядом с ней еще один мальчик. И такое впечатление, что он смотрел мне в глаза и сказал: «Помогите». Аби допомогти маленькому Льоні, люди із надможливостями, не гаючи часу, виїжджають на Одещину. Кто-нибудь есть дома? За воротами тихо. Таке враження, що вдома нікого немає. Можливо, нас просто не чують. Господарі, є хтось удома? І справді нікого немає. Це дуже дивно. Але що це означає? Невже дитина знову потрапила до лікарні? Орину, дивись. Мені здається, вон вони йдуть. Йдем, зайчик мене. Добрий день. Здравствуй. Добрий день. Як з'ясувалося, приїзд екстрасенсів для Наталії став справжнім сюрпризом. Вона навіть не сподівалася, що ясновидці відгукнуться саме на її лист. Привіт. Як тебе звати? Мене Леонід. Леонід?
дуже красиве ім'я. Лиля, провожай гостей во двор. Давай. Проходите. Дайте. Мы вас очень ждали. Я очень переживаю за него, потому что он не часто угрожает опасность. Чечен. В чьей комнаты идем? Що привернуло увагу екстрасенса? Чому він не пішов з усіма до будинку, а зупинився просто посеред двору? У тому місці я відчув страшну чорну енергетику. Здавалося, що сюди завітала сама смерть. Але щойно я почав налаштовуватися, аби зрозуміти, у чому справа, мене почав кликати хлопчик. Йдемо в свою кімнату, там жопа. А де схована? Коли Льоня стояв у дверях і гукав мене, я побачив поряд із ним якогось янгола. Але коли підійшов ближче до дитини, усе зникло, і я почув слово «відкуп», але вирішив нічого нікому не казати. А ну-ка, посмотри, картиночки які. Ну-ка, посмотри сам. Ну-ка, посмотри, які тебе тут картиночки. А це крестик. Це крестик. Крестик нравится тебе, да? Понятно. А у меня есть картинки еще. Он вообще сам очень интересный. У него присутствует мудрость. Вот, несмотря на его такой маленький возраст... Знаете, когда я обнимаю вашего малюка, відчуваю надзвичайне тепло. Я не знаю, проте всередині нього є якийсь страх. Але причин для його виникнення я не бачу. Льоню, я відчуваю, що ти дуже любиш малювати. Розкажи, що ти тут зобразив? Та я та мама. Та річка і сіточки. Поряд із хлопчиком я не бачу його батька. І дитина знає, що вам самій дуже важко, і в усьому намагається вам допомогти. Наталія розлучилася із батьком Льоні близько 2 років тому. Каже, не зійшлися характерами. А син і справді в усьому їй допомагає, як дорослий. Вже допомагає. Тісу покормити, в магазин сходить вже, хоча 4 роки. Ай, пожалуйста. Він мені допомагає по дому. Он мені поли помоє, там мені цвіти поливає. Льоня не тільки працьовитий, він ще дуже тямущий. У нього відмінна пам'ять. Якщо він щось запам'ятав, то вже ніколи не забуде. Те, що маленький Леонід має феноменальну пам'ять і розмовляє як дорослий, помічають усі навколо. Виховательки хлопчика захоплюються його здібностями. Где-то 3 годика йому було, коли він прийшов. Він знав все. Чего дети даже по дошкольной программе этого, в принципе, не давалась эта информация. Если ему что-то интересно, он углубится, он узнает, он будет расспрашивать. То он не по возрасту умный. Ви не дозволяєте хлопчику гратися ані з собаками, ані з котами, ані з іншими пухнастими тваринами. Кашлять починає. Як виявилося, Льоня ще й алергік. Напади кашлю в нього стаються через шерсть, тварин та пил. Крім того, лікарі заборонили дитині їсти ласощі, цукерки, тістечка та морозиво. Діло в тому, що Льоня, він чітко знає, що це можна, а це не можна. Які продукти, які конфети йому не можна кушати, оскільки він алергетик. І от той продукт, який алергію визвав, він вже 2-й раз не уговориш його, щоб він його взяв. Дітям такого возрасту це не свойственно. Справді дивно, адже діти дошкільного віку не розуміють, що можна, а що ні. Якщо вони щось захотіли, то намагаються це отримати. Він любить поворчати. Да. Он такой с характером. А вот это вот остальное. Ты у нас прям как ворчун дедушка такой, да? Он очень эмоциональный ребенок и может чувствовать, с каким настроением к нему подходит взрослый, любой. Если он злой, ребенок скажет сразу в открытую: уйди. Я с тобой разговаривать не буду, иди уже. Если взрослый с хорошими намерениями, он улыбнется, он может общаться. Но какие-то силы помогают ему это чувствовать. Возможно, именно из-за них ему угрожает опасность.
Зараз бачу картинку. Хлопчик підводиться з ліжка та дуже голосно кричить. Неділю дві назад ночі просипався і плакав, що-то кричав, зговаривається, що-то, непонятно, що він говорить, кричить, толкається. Він розмовляв незрозумілою мовою. Це просто не вкладається в голові. Проте малий і справді прокидається серед ночі і промовляє щось незрозуміле. Ні з того, ні з сього він не розмовляв, він просто мог вигинатися, падати. Я успівала тільки з ноги словити, він мене кусав, він ричав, як медвіжонок. Ось такий от крутився на землі юлою. Тоді Наталія злякалася не на жарт. Син був сам не свій. Дитина поводилася немов дикий звір. У нього змінився навіть погляд. Коли напад скінчився, Льоня знову став спокійним, добрим і лагідним хлопчиком. Я відчуваю, що у дитини буває такий погляд, коли він наче заворожений, дивиться в одну точку і ніби від усього відключається. Ну, начебто переноситься в інший світ. Так, да, це було дуже часто, коли мене дуже пугав. Він, виходить, лежить і різко замовчав, навіть переставав дихати. Пояснити, що відбувається з дитиною, медики не можуть. Хлопчика обстежили психологи та психіатри. Їхній висновок – з дитиною усе гаразд. Можливо, на Льоню і справді впливає невідома потойбічна сила. В медицині как бы, нічого, все нормально. Всі аналізи проходили, всі обслідування, там, ЕКГ, там, все остальне для голови. Все було нормально. Але ці незрозумілі напади почали повторюватися. Талія переконана, що її дитину атакує якась неземна сила. Він водив в церкву, він в церкві мог так упасти. Взагалі невозможно було до нього підійти. Я боялася його оставити, тому що він кидається, кричить, вот кричить. Але що відбувається з 4-річним Льонею? Невже він помре? Я відчуваю дуже страшну, темну енергетику. Просматривається така легка темна димка. Є основання для вашого безпокійства. Льоня гарний хлопчик, але я розумію, що ви хвилюєтеся за дитину не дарма. Я бачу, як він ще навіть не народжений, бореться за життя. І ніби знаходиться між двома світами. І ніяк сам момент родів наступити не може. Я бачу, що дитина, він практично вас розриває, він ізнутрі. Наталія народжувала хлопчика майже добу. З'ясувалося, що в нього була закоротка пуповина, яка під час переймів натягнулася, і через це дитина задихалася і не могла народитися. Мені сказали врачі, коротка пуповина, родилася дитина. Не дихав. В реанімації він був 10 днів. Льоню ще з народження просто окутала якась темна енергетична хмара. Зазвичай такі субстанції витягують із людей усю їхню життєву енергію. Але що це все означає? Невже небезпека настільки серйозна, що Льоня невдовзі помре? Чи можна його врятувати? Вибачте, мені потрібно відійти на хвилинку. Мене як блискавкою вдарило. Всередині з'явилася та тривога, яку я відчув, щойно ми увійшли у двір, де мешкає хлопчик. Я вирішив терміново туди повернутися. Орино, ходімо зі мною. Мені потрібно вам дещо показати. Кого або що побачив азербайджанський ясновидець? І чому це так його налякало? Невже він зрозумів, що тягне Льоню на той світ? Орино, я відчуваю, що в тому боці дуже багато негативу. Коли я виходив сюди сам, ось на цьому місці, я побачив образ дивної молодої жінки. У неї на голові була темна хустка, а обличчя чимось прикрите. Вона невисокого зросту, проте зараз зникла. Хто ця жінка? І що їй було потрібно? Можливо, вона причетна до долі 4-річного Льоні? Ось це місце мені дуже не подобається. Ви тут нічого дивного не знаходили? Воно білого кольору, зроблене з тканини, схоже на шкарпетку. Орино, що ви відчуваєте? Причому так лежить не то, що якийсь хтось понасив його, він нерваний, він чистий. Я знайшла в запорогах носки якісь, світлі, мужські. Вони були на порогі чомусь, я пыталась їх спалити, вони не горіли. Дедку позвала, типу, говорю, йдемо, поможеш, вона принесла там то ли бензин, то ли що. Ми довго пытались спалити. Вверху обуглилось, так внутрі вони не згоріли. Таке враження, що ці шкарпетки поклали сюди навмисно. Це магічне воздействие. Це просто якийсь жах. Невже усе, що відбувається з маленьким Льонею, і справді результат магічного втручання? Мені показують ситуацію.
это связано с вашим мужем. Я вижу, что все было у вас хорошо, и как наступил какой-то момент, и развернулись друг от друга. Начались ссоры, на пустом месте начались какие-то разлады, ви как-то друг друга стали не понимать. Близько 5 років тому Наталію із майбутнім чоловіком познайомили спільні друзі. Вони закохалися і майже одразу почали жити разом. У щасливому шлюбі народився Льоня. Але після появи дитини чоловіка наче підмінили. Потому у нас проблемы дома в семье, мы перестали общаться, мы перестали вообще о чем-то говорить. Он постоянно находился там не у нас, но вообще находился. Не на камеру наша героиня зізнається, що у її благовірного з'явилася коханка. Можливо, вона вдалася до магії, через яку чоловік покинув родину, а дитина почала хворіти. Ці шкарпетки і справді магічне втручання. Проте направлене лише на чоловіка. Це так званий відворот. Жінка, яка його робила, хотіла лише відвадити від вас вашого чоловіка. А до дитини це не має жодного відношення. Ви ж кохали одне одного. Добре жили, але вмить усе змінилося. Шкарпетки не винна на перший погляд річ, але її часто використовують для так званої любовної магії. Наприклад, провівши спеціальний ритуал, можна приворожити або відвернути потрібного чоловіка. Тому якщо ви знайдете у себе на порозі або на подвір'ї чужі шкарпетки, будьте обережні. Можливо, таким чином хтось намагається втрутитися у ваші стосунки. То виходить, підклад, який знайшла Наталія у власному дворі, тут ні до чого. Яка ж тоді причина дивних нападів 4-річного Льоні? Я відчуваю, що на цьому подвір'ї нещодавно було багато людей. Я бачу квіти, але це не свято. Люди кричать і плачуть. У них істерика. Тут стояла труна. А зараз з'явився дух молодого хлопця. Він зараз отак стоїть і вас отак трогає. Отак. Отак. Це мій рідний брат. Яка тебе привичка була. Отак от волосами піднімати наверх. Він говорить мені, що загинув у якійсь аварії, і показує у той бік. Да, вот туда, вот туда, вот рукой показує. Аварія була недавно. В той стороні, правильно, следующая вулиця, вот тут недалеко. Як з'ясувалося, 7 січня 2012 року в автокатастрофі загинув молодший брат Наталії Юрій. Йому було всього 20. За півроку до трагедії він повернувся з армії. Разом з батьком-далекобійником почав їздити у рейси. На Різдво вирішив зустрітися з друзями і за 300 метрів від дому потрапив у страшну аварію. Була ожеледь, водій не впорався з керуванням, Юрій помер на місці. Дивно, що він виїхав на зустріч на своїй машині, а його тіло знайшли у чужій. Як загиблий там опинився, невідомо. Дух вашого брата дуже часто приходить у цей будинок. Мені здається, що його хтось навіть бачив або відчував. Да, я бачила, мать чувствует. Жінка каже, що у неї з братом були дуже теплі стосунки. Їхня мати багато працювала, тому з самого народження Наталія доглядала Юру як власну дитину. Він навіть називав її другою мамою. А після смерті наша героїня і справді відчувала присутність небіжчика поруч. Чувствовала присутність, коли похоронили. Мать з папою спали тут, я їм давала постійно снотворне, вони заспали, я йшла в кімнату другу спати. И мы дверь не закрывали никогда. Пыталась уснуть, я слышу, дверь закрывается. Думаю, наверное, мама встала. Закрою дверь. Выхожу, мама спит, папа спит. Включила телевизор. Тут телевизор выключается. Мені здалося, що Льоня також відчуває, що до будинку приходить дух його дядька. Зазвичай діти про це не розповідають, проте інколи їм страшно. У такому випадку вони самі починають дивно поводитися. Наприклад, бояться спати. Як з'ясувалося, одразу після смерті дядька Льоня став сам не свій. Багато плакав і втратив сон. 9 днів малим ми взагалі не спав. Темне пятно, яке я бачу над дитином, може бути, там криється розгадка? Можливо, над хлопчиком стоїть тінь вашого брата і створює загрозу життю дитини. Це просто якийсь жах. Невже Льоню на той світ тягне його загиблий дядько? Але чому? Адже Юрій дуже любив племінника. Негативного впливу на Льоню від загиблого брата Наталії я не відчув. Проблема була в чомусь іншому. Мої джини підказали мені, що смерть Юрія і дивні напади хлопчика можуть бути якось пов'язані між собою. В ефірі програма «Слідство ведуть екстрасенси». Люди із надможливостями зараз у Одеській області. З'ясовують, чому 4-річного Льоню переслідує смертельна небезпека.
І чи можна якось урятувати малого? От скільки я пам'ятаю, парні в сім'ї, вони страждають дуже сильно. Ось що з ним відбувається? Я молюсь тепер за нього, я постійно молюсь. Дух вашого брата дуже часто приходить у цей будинок. Да, я бачила, мать чувствує. Смерть Юрія і дивні напади хлопчика можуть бути якось пов'язані між собою. Аби з'ясувати це, потрібно було розібратися в тому, за яких обставин загинув чоловік. І, можливо, тут є якась зв'язь. Може бути, це впливає і на поведення дитини. Нам треба терміново йти на місце, де загинув ваш брат. Туди мене кличе його дух. Екстрасенси разом з Наталею йдуть на сусідню вулицю. І вже дорогою налаштовуються на аварію, в якій загинув молодший брат нашої героїні. Жорстка яка енергетика, здесь ужас. Трагедія сталася ось тут. Звістка про те, що у Кам'янське приїхали екстрасенси, миттю розлетілася селом. Навколо людей з надможливостями зібралися небайдужі до горя цієї родини. Я відчуваю, тут є мама загиблого хлопця. Я мама Юрія. Співчуваю вашому горю. Я бачу, що машина, у якій був ваш син, їхала звідти. Всередині є ще якісь люди. Як з'ясувалося, того фатального дня хлопець поїхав на зустріч із друзями на власній машині. Але зустрів знайомого, який щойно придбав новий автомобіль. У автівці вже було четверо людей. Юрій сів п'ятим. Після аварії вижив лише один з них. Ваш брат не мав бути у тій машині. Його наче затягнула туди якась сила. То невже Юрія і справді якимось дивним містичним чином наче затягнула до чужої автівки та ж сама сила, яка впливає і на маленького Льоню? Тоді у мене знову було видіння. Маленький Льоня, а поруч із ним Янгол. Але я не розумів, як розшифрувати побачене. Смерть його наче кликала за собою. Я навіть чую її поклик. Скажіть, будь ласка, Юра розповідав вам про якісь передчуття чи сни? 6 числа накануні він був весь не свій. Він був замкнутий, він був в собі весь. Він, не той. Але що відбувалося з парубком? Невже він відчував щось недобре через те, що смерть полювала за ним? Та хіба таке можливо? Мені здається, тут є і батько загиблого хлопця. Чи можна з ним поговорити? Дух Юрія каже, що після його смерті ви хотіли вкоротити собі віку. Батько загиблого дуже болісно переживає смерть сина і не може собі пробачити, що не вберіг його. Вас вважали винним у страшній аварії. Я бачу вас за кермом, а під колесами вашої машини четверо мертвих хлопців. Як з'ясувалося, 25 років тому тато Юрія і справді потрапив у страшну аварію. Його машина зіткнулася із зустрічною, четверо пасажирів якої загинули на місці. У нього була аварія після смертельним сходом, бо в нього врізалась машина молодих парней. Від цього мурашки йдуть шкірою. То невже смерть Юрія молодшого – розплата за гріх, який скоїв Юрій старший? Батько Юрія не винен у ДТП. Хлопці у тій машині були нетверезі і виїхали на зустрічну смугу. Син говорить, що не виноват. Він абсолютно не виноват. Як з'ясувалося, суди по цій справі тривали кілька років. Врешті усі обвинувачення з Юрія старшого зняли. Вини не було папіна взагалі, тому що, во-первых, вони біжали зі служби ночі, вони десь дихали, во-вторых, вони були повністю випиші. Зараз дух вашого сина просить вас, аби ви перестали себе картати. Причина його смерті не у вас, а в чомусь іншому. Він мені снився і сказав, що я оберігаю Льончика, я за ним сижу. Це моя робота, у мене велика, у мене дуже складна робота, я сижу за вами і за дитином. Я все одно відчуваю, що життю вашої дитини щось загрожує. Адже знову бачу поруч із ним чорну димку. Але що все це означає? Виходить, Льоня також, як і його дядько, має померти. Але чому? Я бачу якусь жінку, стареньку жінку. Вона має відношення до вашого роду. Я також її бачу. Її немає серед живих. Вона рідна вам по крові.
Она такая небольшого росточка, такая сложенная, да, такая хрупкая. Моя мать, да. Платочки. Да. Моя мать і Наташа, бабуся. Бабуся Євгенія померла майже 15 років тому від раку печінки. Їй було близько 40. Я відчуваю, що вона похована десь у тому боці. Її дух кличе мене до себе на могилу. У цьому роді помирали ще якісь люди, і їхні смерті якось пов'язані із тим, що відбувається з маленьким Льонею. Кладовище, де похована прабабуся Льоні Євгенія, знаходиться за 10 кілометрів. Екстрасенси разом із Наталею та бабусею Льоні негайно вирушають туди. Це могила моєї бабушки. Тут з'явилося дуже багато духів людей, які поховані на цьому кладовищі. Аби налаштуватися саме на прабабусю Льоні, нам потрібно провести ритуал. Зазвичай, говорить Орина, так звані співочі чаші вона використовує під час проведення медитацій. Ясновидиця каже, давно помітила, що ці звуки допомагають їй очищати простір від негативної енергетики. Тому тепер використовує ці чаші у своїх ритуалах. Наталія та Валентино, ви також маєте нам допомогти. Ви повинні думати про прабабусю Льоні, аби вона якнайшвидше вийшла на контакт. Я відчуваю, що у цієї жінки є якийсь великий гріх, пов'язаний з чоловіком. Ваша мама наче вкрала його із якоїсь родини. Вона його забрала, тому що я бачу сльози тої жінки, у неї теж двоє дітей. І це справді так. Євгенія була заміжня. З першим чоловіком Антоном розлучилася, а коли зустріла другого Дмитра, той був одружений та ростив двох дітей. Євгенія забрала його з родини. То невже через гріх цієї жінки помер її онук Юрій, а тепер у небезпеці життя правнука Льоні? Проте своїх дітей Дмитро не покинув. Коли Євгенія вийшла за нього заміж, вони забрали і виховали двох доньок від першого шлюбу. Мама виховала тих двох дівчат. Цим чином ваша мама спокутувала свій гріх. Я відчуваю, що з вашим рідним батьком Євгенія розійшлася не просто так. У них було якесь велике горе, і вони не змогли пережити його разом. Євгенія каже, що в неї також померла дитина. Це хлопчик, він навіть не встиг пожити. Там щось страшне произошло. Така прям різка боль. Боже мой. Он раніше на світ появился. Батько Валентини Антон працював на бензовозі. Одного дня, вже під'їжджаючи до автопарку, на слизькій дорозі він не впорався з керуванням і врізався в рейсовий автобус. Бензовоз одразу загорівся. Автобус, на щастя, був порожній. Цю жахливу картину побачила вагітна дружина Антона, Євгенія. Після роботи вони домовилися піти за покупками для майбутнього малюка. Вона була свідчителем цієї аварії. І вона прибіжала туди, на місце аварії, це все бачила. Вона дивиться, у неї все зжимається, мишці сковують, як вона страдає. Після цієї аварії батько залишився живим, але від пережитого шоку у Марії стався викидень. У моєї мами була беременна сином, і у неї преждевременні роди почалися на 8-му місяці. Родила сина, і он пожив несколько часов і умер. Євгенія дуже важко перенесла втрату дитини. І довго не могла прийти до тями. Да, я знаю. Після того, як жінка втратила сина, стосунки із чоловіком погіршилися. Подружжя розлучилося. Валентині, бабусі Льоні, на той момент було лише 4 роки. Але вона добре пам'ятає, як страждала від втрати сина її мама. Смерть дитини не випадкова. Це було схоже на те, що якась сила вирвала малюка з утроби матері. Тоді я зрозумів, що ця ж сама сутність забрала на той світ і дядька Льоні, Юрія, і тепер переслідує хлопчика. Виходить, і у бабусі Льоні, і у його прабабусі померли діти. То невже смерть сина нашої героїні також неминуча?
Таке враження, наче ваша мама щось знала. Вона здогадувалася, що у вашому роду є проблеми з синами. Що матері мають страждати через те, що втрачають їх. Це просто якийсь жах. Невже 4-річний Льоня все-таки має померти? Я бачу, як якась сила, наче всмоктується у тіло вашого сина і хоче керувати ним. Вона взагалі прагне забрати його душу. І саме у такі моменти хлопчик стає сам не свій. Починає голосити, виголошувати дивні страшні звуки. Вони схожі на собаче гарчання. Він наче перетворюється на якогось страшного звіра. Диво. Саме те, що хлопчик починає говорити незрозумілою мовою і гарчати, як собака, і змусило Наталію звернутися до екстрасенсів. Але чому з дитиною це відбувається? І що за сила у нього вселяється? Невже саме через неї у цьому роді жінки втрачають своїх синів? Ваша мама благає нас врятувати Льоню, адже небезпека ходить за ним від самого народження. Він навіть на цей світ з'явився якимось дивом. Але у нього є захист. Окрім того, що з небес Льоню оберігає дядько Юрій, є щось більше, що не дає вашому сину померти. Я відчуваю, що Льоня народився із цим захистом. У інших хлопців з вашого роду я подібного не бачу. Але що це все означає? Виходить, Льоня має загинути. Але це не стається через якийсь захист. Але який? І чому дитина все ж мусить померти? Тоді я подумав, що, можливо, той янгол, якого я вже кілька разів бачив поряд з Льонею, і є його охоронцем. Але звідки він взявся і чому оберігає саме Льоню? Зараз тут з'явився дух ще однієї жінки. Вона пішла у той бік і кличе нас за собою. Вона сказала зупинитися тут. Мені потрібно прочитати молитву. Як виявилося, Хаял Алекперов зупинився поруч із могилою, де поховані Льонині прапрабабуся Пелагея та прадід Федір. Вона померла 20 років тому, жінці було за 80. Ви не її діти, але я відчуваю, що ця жінка вас обох дуже сильно любила. Так, я дуже добре пам'ятаю. Вона вмерла, мені було 9-10. Я йду на роботу. Она меня встречает, провожает меня. Я иду с работы, с садиком, с Наташей. Она меня тоже встречает. Это всегда самовар был горячий с чаем. Это все, что сладкое, что-то вкусное. Она всегда меня ждала. Она очень детей любила. У меня было видение. Женщина наклоняется, у нее текут слезы, и она плачет над ребенком, над могилой ребенка. Когда я поняла, что я видела именно эту женщину, которая склонилась над гробами своих детей. Я ее узнала по фотографии. Мне приснился сон. Я увидела женщину. Она очень плачет. Она сидит на улице. Вокруг нее гробы, а в гробах дети. Це просто якийсь жах. Неуже Пелагея, так само, як і її донька та онука, також втратила синів? І тоді стало зрозуміло, що іменно здесь ми знайдемо розгадку, що ж відбувається з Льонею, і допоможе нам дух цієї жінки. Я чувствувала, що вона знає те, що при житті вона справити не могла. У цієї жінки було двоє синів. Вони захворіли і померли. У них, здається, було щось із горлом. Да, у моєї бабусі умерло два мальчика, маленькі. Вона похоронила своїх двох дітей. У Пелагеї було двоє хлопчиків. Коли меншому був рік, а старшому два, вони застудилися і померли. Після цього вона народила ще одну дитину – дівчинку. Це була бабуся Льоні. Більше дітей у неї не було. Я відчуваю, що на вашому роду лежить якесь прокляття. Якийсь мужчина бросає беременну. Вона умоляє, вона просить. Пожалуйста, на коленях, я тебя люблю, я хочу, ты отец. А он так надменно отшвыривает ее ногой. Она вся в слезах. И дедушка бросил ее беременной. Другую, да. Другую? Бросил беременную, да. Мама нашої героїні Валентина одразу зрозуміла, про кого йдеться. Про цю історію в їхній родині говорити заборонено.
Вона дізналася про неї випадково, ще в дитинстві, підслухавши розмову своєї бабусі з подругою. Її дідусь перед тим, як одружитися, зустрічався з іншою жінкою. Вона завагітніла. Але пропонувати руку та серце чоловік не поспішав, а продовжував знайомитися з красунями. Так зустрів майбутню дружину Пелагею, задля якої покинув свою вагітну дівчину. У моєго дідусі була жінка, залишилась беременною. І десь от в сусідньому селі, початок 40-х років це було. Це ж ті роки, представте, жінка з дитином. Це ж було взагалі подвиг, мені здається. Усе це відбувалося у страшні роки Голодомору. Тоді навіть повним сім'ям було важко прогодувати дітей. А самотній жінці з немовлям на руках це було майже неможливо. Я зрозумів, що у тієї покинутої жінки народився хлопчик, і через те, що його нічим було годувати, він помер. Тоді вбита горем та розгнівана жінка почала проклинати діда Валентини та увесь його чоловічий рід, на чому світ стоїть. Я чую, як вона промовляє, щоб усі сини, які будуть народжуватися у твоєму роду, померли. Та людина вже померла, але її прокляття продовжує діяти. Воно дуже сильне, бо це прокляття покинутої жінки, яка втратила свою дитину. Але що тепер з цим робити? І чи можна врятувати 4-річного Льоню? У мене ще йде картинка, ікони. Ікони, які захищають. Це ікона Пресвятої Богородиці. Раз. Три руки, три ручницы. У бабушки была икона такая. Она говорит, что эти иконы, они являются спасением, они являются защитой рода. Во времена коммунистов тогда закрыли церковь. Иконы тогда вот все валили, рушили, все. И люди разбирали, забирали, спасали эти иконы. И было много икон у моей бабушки, спасали. И это же троеручная икона. Понад півстоліття тому, коли в цьому ж селі грабували та нищили церкви, прапрабабуся Льоні Пелагея встигла сховати та врятувати чудотворну ікону Божої Матері Троєручиці. Тоді стало ясно, що ікона почала оберігати род, но її сили не хватало. Очень сильно було прокляття. Я відчув, що члени цього роду почали робити добрі справи, які потрохи зменшують силу прокляття. Ваша бабуся каже, що ви жертвуєте гроші на будівництво Божого дому. Храм строїмо. Це благое діло. Те, що ви зараз робите по участі в будівництві храму, і це свого роду іскуплення тих гріхів, які були в вашому роду. Я знову згадав своє видіння, яке бачив кілька разів за сьогоднішній день. Льоня, поруч із яким стоїть Янгол. Нарешті я збагнув, у чому справа. Але потрібно було дещо перевірити. Нам потрібно знову зустрітися з Льонею. Поїхали, кіндонку. Як з'ясувалося, сам Льоня весь час, поки екстрасенси працювали із його мамою та бабусею, з нетерпінням чекав на повернення Хаяла Алекперова та Орини Ласки. Привіча, привіт, Луля. Сонечко, присій. Салам, Льоня. Привіт, як ти? Сьогодні ми дуже багато дізналися про тебе. І зараз я зрозумів, ти дивовижна дитина. Я відчуваю, що душа вашого сина переживає вже не перше своє втілення у світі людей. Одного разу він був правителем, який керував цілою державою. А ти диктатор такий. А у цьому житті ваш син отримав нову здібність. Можливо, ви навіть не здогадуєтеся, але він розуміє мову тварин. І коли гарчить, то просто намагається говорити як собака. Адже він дитина. І поки навіть не розуміє, що чимось відрізняється від інших. Наталія, коли я ще в Азербайджані побачив світлину вашого хлопчика, мені було видіння. Наче у його руки падає зірка. Тепер я знаю, зірки падають тільки в руки тим, кого любить Господь. Такі люди мають неабияку силу. У вас необыкновенний ребенок. И его необыкновенность заключается в том, что он несет какую-то миссию, связанную с тем, чтобы вытянуть ваш род.
освободіть його від чого-то. Тоді я збагнув. Льоня народився у цій родині, аби спокутувати гріх його прапрадіда, через який у роду матерів втрачали синів. А Янгол, якого я кілька разів бачив у своїх видіннях поруч із хлопчиком, символізував, що він особлива дитина, здатна виправити провину пращура. Випробувань у житті Леоніда буде ще багато, адже усе, що з ним трапляється, не дарма. Тому він повинен витримати усі негаразди. Адже від того, як Льоня з ними впорається, залежатиме не лише його майбутнє. І якщо не подолає всі випробування, помиратимуть вже його нащадки. Наталія звернулася до ясновидців, бо вважала, що на її сина чатує смерть. Але як з'ясувалося, мама хлопчика помилялася. Жінка навіть не здогадувалася, що її син – незвичайна дитина, подарована небесами, аби спокутувати гріх, який скоїв пращур Леоніда, і через який вагітна жінка прокляла увесь їхній рід. Будемо надіятися, що буде хорошо. Я немножко успокоїлася за ребенка, за здоров'я. Большое спасибо, що ви нам все об'яснили, за те, що допомогли нам з ребенком. Дивіться у наступній програмі. Найгучніша трагедія минулого літа. Харківщина. Четверо потопельників у селищі Асхар. Двоє малолітніх дітей, підліток та дорослий чоловік, за невідомих обставин втопилися в річці Сіверський Донець. Вони всі утонули. Як? Ніхто не може зрозуміти, чому так прийшло. Жодного свідка події і ніяких пояснень від правоохоронців. Згорьовані матері дітей, дружина загиблого чоловіка і досі не можуть зрозуміти, що трапилося з їхніми найріднішими людьми. Мій ребенок поїхав і не повернувся. Аби з'ясувати, що сталося, за справу беруться учасники проекту «Слідство ведуть екстрасенси» Сергій Колесніченко і Ілона Калдре. Відчуття, що п'ятого чоловіка в воді. Мужчина одного за другого слідки видергували. Я слышу взрыв или какой-то удар по воде. Он продолжает убивать. Мы попали в какую-то паранормальную зону. В этой истории замешаны какие-то потусторонние силы.